що 1 квітня в Росії святкують День освіти та інформаційної гігієни. І в цьому відео ми розповімо інформацію, що може бути корисною для середньостатистичного русака. Ми довго вагалися розповідати чи ні. Але русаки вже почали здогадуватися про секретну зброю, яку готують українські орнітологи. Крім того, як бонус розповімо ще кілька цікавинок. Що ж, час правди настав. Готуйте блокнотики та ручки. Українські військові орнітологи вже тривалий час розробляють біологічну зброю. Це правда. Всі давно про це говорили. Вже був не один витік інформації. Тому нам не залишається нічого, окрім як розповісти правду, щоб не ширилися фейки. Як орнітологи керують птахами? Давно відомо, що птахи здатні відчувати магнітне поле Землі і за ним здійснювати міграцію. Тому був створений пристрій локального програмування магнітного поля Землі для коригування шляхів міграції у інтересах УПА, Пентагону та НАТО. Цей пристрій назвали «Моноліт-99У2Ч». І для наших глядачів у нас є ексклюзивні відео про процес використання цього пристрою. Саме завдяки його роботі міські голуби наносять бомбово-фекальні удари по пам'ятниках Леніна. Крім того, від наших колег із Канади ми отримали ППО «Казарка канадська», яким було збито рашистський літак. Ну і, звісно, розроблений стратегічний багатоцільовий органічний бомбардувальник «Баклан-М», який керується дистанційно модулем «Моноліт-99У2Ч». Крім того, був підписаний контракт із Туреччиною, де ми домовилися обміняти 10 «Баклан-М» на 20 «Байрактарів». «Баклан-М» озброєний стратегічною біомасою, яку він здатен застосовувати із переднього та заднього грузового відсіку. Для маскування наші вчені надали цій біомасі смак риби, завдяки ароматизатору, який ідентичний натуральному. Трішки про біологічні лабораторії в Україні. Звісно, це був секрет, але руська розвідка знову все розвідала. Це ж найліпшіша розвідка світу. Інфасотка. Українські вчені гібридизували бактерію збутника сибірської виразки і бактерію збутника бубонної чуми за допомогою горизонтального перенесення генів. Побічним продуктом став вірус COVID-04, який був проданий китайським лабораторіям. Хто і де керує цими передовими дослідженнями? Лабораторії знаходяться під Львівським та Одеським метрополітеном. Одеським осередком керує Остап Бендер. Це секретна лабораторія навіть для нас. А от про Львівську лабораторію розповімо. Вона знаходиться під станцією «Морський вокзал» червоно-чорної гілки Львівського метрополітену. Керує нею Степан Бандера, головний військовий орнітолог України. До речі, цікава новина. У Львові з початком війни за тиждень побудували нову станцію метрополітену, яку назвали Чорнобаївська. Це всі секрети, які нам дозволили розповісти. А тепер трішки корисної інформації. Руські військові, які окопалися в Рудому лісі, правильно зрозуміли його назву. Там дійсно багато рудих лисиць, які там почали з'являтися після 86-го року. Шкода, що ці тямущі військові після вікенду не позаривали свої окопи. Типовий руський. Відпочити, насмітити легко, а прибрати – ні. Звичайно, собачий етикет. Також українські вчені генетики зуміли вживити гени Степана Бандери звичайному коту. Після цього кіт перетворився в Степана Пантеру. Що ж, сьогодні стало відомо широкому загалу більше. Сподіваюся, ця правдива інформація зменшить кількість фейків і міфів.